Доброї передоби, Віра Микітівна. Мене звати Андрій, я голова фармації Лабораторія культури. Записую для вас відео з Клайпеди. Хоча я дуже далеко, але питання культури на Буковині мене все одно турбують. Як ми знаємо, культурний простір дуже неоднорідний, і якщо в містах, такі як Чернівці, ми маємо дуже активне культурне життя, багато культурних простирів, подій. Натомість у райцентрах, таких як Старожинець, таких як Новоселиця, таких подій не дуже багато. І відповідно маємо таку дуже вертикальну структуру в культурі. Чи бачите ви в цьому проблему? І якщо бачите, то яким чином плануєте це вирішувати? Дякую. Дякую вам. Хочу іще раз зауважити таку річ. Немає окремого управління культури, немає окремого відділу культури, не мало би бути окремо керівника відділу культури об'єднаної територіальної громади. Є цілісний суспільний корпоратив, корпорація наша, і споживачі, і ті, хто пропонує культурний продукт. Тобто, нам треба дуже багато людей, які мислять однаково. Ми готові на будь-яку пропозицію. Звичайно, що культурний процес розвивається нерівномірно. Це залежить від того, наскільки місцева влада готова брати участь, віддавати кошти, журитися, опікуватися, перейматися.